Моя остання локація була в Запорізькій області. Ми жили в такому підвалі, дуже глибокому, але, на щастя, в нас був Wi-Fi, як він називається, Ілон Маск, який нам... Starlink, так, вибачається, вагітна пам'ять. Так, в нас там дійсно був дуже крутий Wi-Fi, і люди просто як думають, що, знаєте, якщо ти військовий, то ти там з бліндажів не вилазиш. Ну, це абсолютно не так. Тобто були завдання, виїзди, так, і ми поверталися на базу, в нас були навіть дні відпочинку, або, наприклад, якщо ти не на завданні, так, то ти чергуєш, тебе чергування, наряди, тобто все як в армії. Ось. Ну і мій майбутній чоловік, він мені написав в соціальній мережі, а десь побачив статтю, написав, що Євгенія, пишаюся такими жінками, як ви, дуже хочу вам подякувати, я теж вісю. Ну так, знаєте, підкатив. Він вам подобався одразу? Я коли побачила, ні, ну він гарний в мене чоловік, але я коли побачила його профіль, думаю, ну та ні, ну який самовпевнений баклан, ну ні. Але знаєте, ось чим він мене взяв? А він довго не розбирався зі мною. Тобто він зразу з перших хвилин спілкування зразу запросив мене на побачення. Думаю, ну що це за чоловік такий? Впевнений в собі. Дуже впевнений. Він тоді був у Києві, в нього була ротація, і він спитав, де, ну, може, там потрібна допомога, де твоя донька, да, та мама. Я кажу, в Києві. Каже, їм щось треба. Я кажу, та ні, не треба. Він каже, ні, я хочу там привезти щось, я приїду. Дзвоню, одразу проявив турботу. Дзвоню мамі, кажу, мам, я тут з якимось навіженим познайомилася, слухай, ну хоче там познайомитися, ну, типу, він приїде. Ну, ми подумали, ну, це жарт. Так ви його спочатку до мами відправили? Так це не я, він сам. А я своїм хлопцям розказую, так, хлопці військовим, кажу, тут щось якась фігня. Так, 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 воно каже, дивно якийсь, та він не поїде. Що ви думаєте, на наступний день він приїхав, подарував всім квіти, мене там ще переселенці живуть, всім квіти, пакети з їжею, доньку зразу, він купив блок кіндерів і присилають мені фотки, селфі, всі разом, всі щасливі. Тобто це було вперше, коли чоловік познайомився спочатку з моєю донькою, мамою, а потім вже з мамою.